Вітаю, колеги! Я знову в магазині зброї прапорщик на січових стрільців 81. І сьогодні хотів вам показати ось таку R-15 від Under Army ICI-15, мультикаліберний, вказано ловер, 12,5 дюймів ствол. І, на жаль, не заштифтований приклад. Раніше хлопці казали, приходили Андро без штифтованих прикладів і йшли в комплекті садмодератори. До речі, при покупці цього карабіна в комплекті зразу вкладається алюмінієвий саундмодератор від компанії Тихон з Харкова, але є і ДГК, а такий невеличкий, двохкамерний, можна так сказати, і зверху є компенсаційні отвори для компенсації підкидання ствола. Ну, по-перше, ствол короткий, а по-друге, все-таки це 223, тому він трошки такий злий. Цівка, до речі, відрізняється. Якщо пам'ятаєте, я вам показував апери від Адра Армі, де були 10,5 дюймів стволи, і там цівка була інша. А можливо, це відео першим вийде. Побачимо. Коротше кажучи, цівка тут трохи інша, і вона більш така кусюча по своїм граням, але й відрізняється візуально. Ну, звичайно, вона М-лок, просто тут більше полегшень, тому що вона довша, просто реально, ніж на версії 10,5 дюймів. Отже, далі по зовнішньому вигляду ще можна пройтись. Приклад кочерга мінімаліст, МБС Мілспек, МФТ, але МФТ тут, ні, МФТ тут написано, до речі. Так само, як і пістолгріп, рукоятка пластикова, але дуже прикольна, мені особисто подобається. EPG-16 від МФТ. Нахил рукоятки, ну, здається, градусів 20 десь. Але вона просто реально зручна. На жаль, це сама звичайна, можна так сказати, чорна R-15, яка повністю одностороння, звичайно, але вона дуже легка. Щоб ви розуміли, вона реально легка її в руці тримати. Просто-просто, як у відомому мультику співали. Так, на стволі вказаний номер, до речі. Я так дивлюсь, зараз пішла така манічка, що навіть на гвинтівці, яка повністю зібрана, номери вибивають на всьому. На ловері є номер з лівого боку, на апері є номер. Де? На апері є номер? Ні, до речі, на апері нема. Є номер на стволі, є номер на болткер'єрі. Тригер-гвард схожий на махпуловський, але нічого на ньому не написано, він пластиковий, тому так. Магазин, до речі, я не розпаковував, це дали просто показати, як буде карабін виглядати з магазином 30-кою від Махпула, а в комплекті, можливо, 10-ка. Точно не можу сказати, там коробка запаяна, я не хочу відкривати, тому що цей карабін, я вам по секрету скажу, він проданий. Тому я номер вам не покажу і не скажу, щоб не було претензій потім до мене, що я своїми руками в мастилі мацав вашу гвинтівку. Ну, а може навпаки комусь буде цікаво, що її помацав. Ну, це таке. Стану відомим великим блогером, виросту, стану великим блогером, тоді будете, можливо, радіти, що я мацав вашу гвинтівку. Це жарт, звичайно, але в кожному жарті є доля жарту. Так, що ще? Про заштифтований приклад я сказав, на жаль, тут стоять штифти, але якщо сюди посадити на локтайт, наприклад, саундмодератор, то, я думаю, майстер в магазині зможе розштифтувати приклад і можна буде спокійно так з ним працювати. Але це питайте вже окремо. Майстер працює, живий, наче здоровий, все нормально, у нього ходить, посміхається, так що все нормально. Цілиться кудись, щось майструє. Так, я не сказав про комплектацію, прапорець теж є, свій особистий, який можна спробувати виштовхнути пін. Про глушник я сказав, і відстріл зразу теж є, магазини 10 в коробці, ну і картонна коробка. Так, дивимось по ловеру, що тут цікавого. Звичайний USM мілспековський, трохи полірований, до речі, видно, що передні грані в нього поліровані. І я б не сказав, що він прямо дуже цупкий. Так, він одностейджовий, але, в принципі, нормально. Ну, тут особливо нема що показувати. Так, бафер, звичайний карбайн, діставати не буду. Все база. Все база – це як базова гвинтівка, все стандартне. Тут теж нормально так залили мастилом, але покриття таке саме, як і на окремих аперах. Тобто
компанія Andro почала робити доволі непогані варіанти арок майже бюджетного сегменту. Ну, воно на пару гривень там від бюджету відрізняється. Теж ствол без хромування, ну тут стволи всі однакові у них йдуть. Так що особливо тут розказувати, наче й нема чого з одного боку, а так зовсім собі цікава арка. Так. Давай так, не хочеш так, ми тебе так закриємо. Ну, люфт невеличкий є, але не такий, як на дібішках зазвичай. Ну, звичайний мілспек, само собою, але і я б не сказав, що пружина прямо така тупа якась і сильно звенить під вухом. Ну, це покажуть уже стрільбище. І самі користувачі скажуть, як воно насправді там буде. Ось така гвинтівка від Andro Army. Легкий карабін для того, щоб вчитись стріляти, ну і захищатись. Тому приходьте в магазин зброї «Прапорщик», зможете собі придбати. А їх, здається, вже розібрали всіх, а то залишилось кілька апарів і, можливо, одна чи дві такі є. Щось я собі вже захотів, чесно кажучи. Легенько, класно. Все одно, розбирайте. Все, на цьому. Коротенько, як обіцяв, на 15 хвилин, мабуть. Тому підписуйтесь, діліться посиланнями на відео на канал. Ну, і чекаю вас знову. Бувайте щасливо.